Ну що ж, подивились мультик, повеселились, а тепер повертаємось до наших студійних справ. Доброго ранку всім, хто до нас долучився. Нагадаю ще раз, сьогодні 1 березня, який день тижня, це зовсім не важливо. Гадаю, розуміння того, що вже весна, має приносити хороший настрій. Ну, хороший настрій у нас вже є, і сьогодні ми поговоримо про квіти. І, до речі, саме з квітами дуже часто асоціюють наших красивих дівчат і жінок. Справді, ти правий, а сьогодні до нас в студію завітав хлопець, який допомагає дівчатам цвісти та пахнути. Він засновник центру краси та моди Starface Family, звуть його Олександр Грабовський. А прийшов він до нас не сам, а своєю найкращою квіткою та помічницею Олею Галушкою. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Доброго ранку. Сашо, чи погоджуєшся ти, що дівчата такі ж красиві, як і квіти? Вже ж. Але все-таки вони бувають різні, одні бувають колючі, одні бувають пахучі. Звичайно, звичайно, дівчата бувають різні, як дівчата, так і жінки. І я думаю, що кожен чоловік погодиться, що асоціювати жінку з квіткою – це добре і нормально. Я так думаю, принаймні. Розкажи нашим глядачам, як жіноча краса асоціюється з твоєю роботою, те, чим ти займаєшся. Розкажи нам про це. Якщо брати бачення в загальному жінок, жіноча краса, вона дуже могутня, вона з нею починається, я б сказав, все. Вона надихає на все, на всі самі грандіозні, великі справи в житті, я думаю, кожного справжнього чоловіка. От. І вона здатна зробити дуже-дуже багато добра на цьому світі і розвинути дуже багато суттєвих справ. Окей, а як щодо роботи твоєї? Може, Оля допоможе нам? Саша справді квітникар, напевно, що, тому що... Скільки у вас дівчат? Завжди багато квіточок, дівчат, красивих, так. Зараз в нас, ну, у нас близько 200 дівчат, правильно? Це вже скільки років? Так, це в нашій базі, так, близько 200. Це вже за скільки років? Скільки ви збирали? За 4 роки, так. Ну, розкажіть глядачам, можливо, хтось не знає взагалі, що таке Starface Family, як все відбувається? Starface Family – це центр краси і моди, як сказала Тиря. Ось, і у нас є декілька таких ключових проєктів. Одним із основних є свято краси та моди Starface of the Season. Ми два рази в рік обираємо зіркове обличчя сезону нашого міста. Ось, і також у нас є різні проєкти для дівчат, для їхнього розвитку, для їхнього відпочинку, для їхнього портфоліо, фотопортфоліо. От, і, в принципі, цим ми займаємось. І зараз хочемо займатися цим також у Львові, вийти трошки за межі Франківська. Розширяєте мені, так? А як взагалі відбувається, Олю, цей відбір? От, як це все? Відбір в нас надзвичайно простий для дівчат. Тобто, в нас немає таких заїжджених, як можна сказати, критерій 90-60-90. В нас відбувається кастинг, тобто дівчата реєструються в нас на нашому сайті, після чого відбувається живий кастинг. І на живому кастингу вже відповідно є члени журі, які відбирають дівчат. У нас все просто і без ускладнень. Тобто дівчата нічим не переживають, не комплексують і тому подібне. Тобто все просто і... Чудово. Тобто 90-60-90 для вас це не є, якби, такий взагалі, основний критерій? Взагалі. Тобто ми ніколи за цим критерієм не гналися і не будемо гнатися. І нас багато дівчат питають, тобто, чи у вас є критерієм 90-60-90, там ріст, 1,70 м і тому подібне. Головне, щоб дівчинка була харизматична, приваблива і, як... Ну, справді, можна сказати, таку віддавала внутрішню красу. Ось так. Добре, ви відібрали дівчат. Що відбувається далі, Саш? Далі ми працюємо з ними 2 місяці. На протязі 2 місяців проводимо з ними різні заняття, семінари, майстер-класи, які допомагають фото-відеозйомки, які допомагають дівчатам розвинути себе, розвинути, досконалити себе у сфері краси і моди. Наразі тут у нас локально. От. І, ну, я рахую, що свято для дівчат, участь в святі, є дуже хорошим стартом для тих, хто має бажання справді розвиватися в цій сфері. От. Ми їм даємо основну базу. Основну базу забезпечуємо їм ці знання, відповідні навички. От. І, власне, чому свято? Тому що... Після кількох місяців підготовки відбувається свято. Ти краще розкажи нашим глядачам, тому що, кажу, можливо, не всі знають. Правильно, так? Після іменно 2 місяців відбувається свято. Так, що на цьому святі? Ага, що на цьому святі? Тобто, ну, про саме свято, що це за свято? Свято в нас,
ми називаємо його іміджеве свято краси та моди. Тому що це свято дає можливість дівчатам створити свій власний стильний імідж такої сучасної дівчини, от, яка володіє вже певними навичками і знаннями в сфері стилю, краси і моди. Ось. І чому не конкурс краси? Тому що наше свято поєднує собі як конкурс краси, так модні покази одягу і виступи артистів, тобто живий концерт такий собі. Це для глядачів це аристократична подія, от, де вони можуть насолодитися. У нас там завжди фуршет для глядачів є, чудова музика, атмосфера, красиві дівчата, красиві дівчата та і покази одягу наших дизайнерів, модних бутиків. От, для дівчат це відповідно. Для них також це свято. За два місяці ми вивчаємо все, що їм потрібно знати. Вони готові, вони розслаблені, вони в гарному настрої. Вони святкують і віддають себе глядачам наповну і всі задоволені. Всі задоволені, всі щасливі. Правда, ми все ж таки елемент конкурсу краси у нас залишився. У нас є члени журі на самому заході, от, які обирають зіркове обличчя сезону. Ось. У нас немає міс, у нас немає княгинь-принцес. Ось. У нас є зіркове обличчя сезону. Це класно. Ну, а чому саме Starface Family? Чому така назва? Насправді, спочатку все розпочалося з назви Starface of the Season. От, власне, зіркове обличчя сезону. Тому що я, коли придумав цю назву, я хотів, щоб наші дівчата були зірками, справжніми зірками. Ось, які зможуть запалювати, які зможуть сіяти і надихати інших на якісь там величезні чудові звершення. От, а Starface Family – це вже, я думаю, після третього сезону появилась іменно ця назва. Тому що в нашій базі почали залишатись ну, дівчата, з якими ми продовжили працювати. Тому що після закінчення самого свята ми не прощаємося з ними. От, ми... Ну, власне, про це я хотіла запитати. О, що я теж хочу запитати, що куди не далі досі? Дівчатка залишається в нашій базі. Ось, у нас є багато партнерів в Івано-Франківську наразі локально. От, і партнерам для їхнього розвитку бізнесу завжди, ну, як ви сказали, Квіти подобаються всім. Красиві обличчя. Так, красиві обличчя. І наші дівчата працюють з нашими партнерами завдяки тим можливостям, які ми для них створюємо. От. І, ну, власне, тому і Starface Family. Це велика, велика сім'я, яка з кожним сезоном наповнюється новими обличчями, із яким ми співпрацюємо. Як ви створюєте Old Good, родинну, дружню атмосферу? Тому що, все ж таки, як би це не було, між дівчатами є елементи цього змагання. Хто краще, правильно? Так, напевно, що коли дівчата лише не приходять на кастинг, вони, можливо, ще конкурують між собою, тобто розуміють, що можливо таке бути, тобто конкуренція. Але, Саша, наскільки якось з ними проводять, я не знаю, якісь психологічно-моральні якісь штуки, лекції, та, магічні дії, і вони просто це відкидають, забувають, і ну, розуміють, що вони справді сім'я, дружня сім'я, допомагають один одному, підтримують і тому подібне. Тобто, кажуть, це все Саша щось там крутить. Якось там крутить, але ти не знаєш так. Як. Так. Ну, я бачила, я була присутня, там відбуваються лекції, і розмови, спілкування. І... Скажіть, скільки наразі там зараз працює людей? От, власне, щоб ці красуні змогли такий взяти гарний старт на великий подіум? Ну, основна наша команда – це насправді нас є декілька чоловік. Це я, Оля і Роман Пуцько. От, і є, звичайно ж, партнери, які допомагають, з якими ми працюємо постійно, кожного сезону. Ось, а вони такі вже, я б сказав, залучені. Залучені люди, які допомагають нам створювати саме свято. От. Насправді людей дуже багато є. На кожному заході у нас є також волонтери, які допомагають створити якісну атмосферу свята. От. Тому біля людей, напевно, 20, можливо, і більше. От. Класно. Що ти ще маєш запитання? Маємо ще багато дуже запитань. Скажи, в чому була складність власне у створенні цього всього? Ну, тому що складно власне зібрати 200 дівчат. От з самого початку, скільки було дівчат? З чого ви починали? З самого початку все дуже складно було. Було важко, ну, тому що при створенні цієї загальної філософії свята в мене в пріоритеті було якість. Іменно створити сферу, ну, не навіть не так поставити, напевно, цю сферу краси і моди в якісне русло. Тому що, на жаль, вона не дуже була розвинута в нашому місті. От, ну, і, звичайно, зараз є над чим працювати ще дуже багато. От. А і спочатку донести людям, що це щось вартісне уваги, дуже багато зусиль пішло. На перших сезонах, перший сезон взагалі, у нас на кастингу було, якщо не помиляюсь, до 20 дівчат.
Ну, якщо зараз є вже біля 200, то й більше, напевно. Це справді хороший бідний прогрес. Бідний, бідний. Напевно, очі розбігаються. Оля не дає. А насправді в нас є команда на кастингу, як Оля казала, вже в нас є журі. А журі на кастингу, воно відрізняється від того, який на самому святі. На кастингу відбирають дівчат люди, які під час двох місяців підготовки працюють з цими дівчатами. Це стилісти, візажисти, фотографи, відеографи. От. Люди, які йдуть працювати, в принципі, дівчатами вже. Ось, а на своєму святі це наші партнери, люди, які допомагають створити свято справді якісним. Скажіть, а якого віку приходять до вас ці власні дівчатка? Від якого мінімуму до якого максимуму у вас є зараз дівчата? Чи є взагалі рамка? Від 16. Так, від 16 і? До 26. Ну, 10 років. Напевно... Тобі ще не пізно. Так, справді. Це, напевно, єдині рамки, які у нас такі є. От, бо по параметрах, як Оля казала, ми не акцентуємо на цьому увагу. Свято локальне поки що тут в нас. А от в Львові ви будете також там організовувати самі, чи ви там шукаєте інших людей, які займатимуться цим святом? Ми шукаємо людей, які будуть нам допомагати організовувати. Звичайно, під нашим наглядом, для того, щоб наша філософія і наша ідея мала свій якби первинний вигляд. Та, от, і щоб львівські глядачі, львівська публіка, львівські дівчата відчули те, що відчувають наші дівчата. А якщо не хочуть, то хай їдуть до нас до Івано-Франківська і тут відчують все. Це, власне, чому ми трошки посунулися на Львів, тому що дівчата зі Львова почали давати заявки на франківські. На франківське свято. Тому так? Нас дало, напевно, такий поштовх йти до них. От. Це круто. А от ще щось я мала запитати, але мала. От ні, я згадав. Повертаючись до теми дівчат, жінок, квітів, що основне ці жінки отримують? От одне можеш щось виділити за цей час перебування? Що основне вони отримують? Я рахую, що саме основне. Ну, у нас ніколи на першому місці не стоять якісь матеріальні, фізичні речі, тому подібне. Я думаю, що саме основне – це можливість. Це можливість і це та впевненість, яку ми підживлюємо в них. От, бо дівчата стають, вони приходять до нас дуже боязкими, дуже невпевнені собі. От, добре, що приходять. Так, добре, що приходять. Великими засильними, але вони приходять. От, і після свята вони стають впевнені собі. Так, і вони, як би сказати, знають собі ціну, знають, що вони можуть розвиватися і що їм потрібно розвиватися в цій сфері. От. І можливості, звичайно ж, можливості. Ну і на завершення, Саша, ти як досвідчений квітникар, це я, звичайно, квітникар. Образно кажу, які поради по догляду за жінками-квітами можеш дати нашим глядачам-чоловікам? Я думаю, тут все просто. Чоловіки, вам потрібно давати свободу своїм жінкам, тому що кожна жінка потребує і хоче розвиватися. Але, на жаль, свого досвіду знає, що не всі чоловіки дають таку можливість своїм жінкам. От. І щоб жінка розвивалася, процвітала і надихала інших на великі справи, жінці потрібно розвиватися. Тому я вважаю всім чоловікам, щоб вони давали можливість розвитку своїм жінкам. Все абсолютно правильно. Саша, дякую за такі чудові поради. Я думаю, наші чоловіки візьмуть їх на замітку, може навіть хтось записав. А, ну, власне, хто ж, як не ми, будемо любити наших жінок?